Київ в голос. інформаційно-комунікаційна платформа Київ.ФМ та телеканалу Київ. Київ в голос з Олегом Борисовим та Дімою Білобровим. на Київ. Дякуємо, дякуємо дуже колеги. Дякуємо усім, хто нині разом із нами забираємо інформаційні слова від Ігоря Сіменича та Жені Золотверху. Дякуємо вам. Ну що ж, будемо продовжувати далі вже в радіостудії наш ефір. Нагадаю, програма Київ голос розпочалася. Ми транслюємось паралельно в ефірі Київ ЕФМ на хвилі. 98. «ФМ» та звісно, на в фірі телеканалу Київ. Як раніше, вже сказали наші колеги сьогодні. У нас в гостях безпосередньо Олександр Мусієнко. Ми завжди раді вас вітати. Вітаємо вас і сьогодні. Вітаю, дякую, що долучились до ефіру. Керівник центру військово-правових досліджень. Вже з нами. Що ж, давайте розпочнемо з першої новини. Ми тут з дімою вже сьогодні аналізували. В чому може бути причина, що взагалі відбувається. О, зокрема, міністр оборони Олексій Резніков звинуватив Німеччину у блокуванні постачання зброї Україні через НАТО, незважаючи на попередження США про можливе нове вторгнення Росії з одного боку. Бачимо. Єднання навколо України від міжнародних партнерів, що обороноздатність треба підсилювати? Ну і зокрема, Олаф Шольц, новий канцлер Німеччини, каже, що він також за закликає Росію припинити агресивні і наступальні дії щодо України. Утім, все одно Німеччина продовжує як тримати з Росією зв'язок енергетичний йдеться про північний потік. 2 звісно, ну і звісно, що воно призупиняє передачу зброї Україні. Наскільки взагалі на вашу думку? Те, що озвучив міністр оборони Резніков, є по перше актуальним. По-друге, наскільки це корелює з взагалі з позицією Німеччини як частини великого світу європейського світу західного? Ну, ви знаєте, що у Німеччини є така своєрідна позиція, вона, в принципі, пов'язана з відомими речами: це Друга світова війна, і потім денацифікація і так звана пацифікація, те, що ми знаємо. Хоча е німці до сьогодні непогані виробники зброї, в них все дуже непогано виходить, практично за все, що беруться, треба віддати належне. І політика урядів різних, незалежно від партійної приналежності, полягає в тому, що вони дуже чутливо ставляться до так званих технологій подвійного призначені і до продажу зброї, і навіть якщо подивитися по тому, що вони там намагаються експортувати, виробляти, то це спільно виробляється чи швейцарцями, чи з іншими, коли ухвалюють рішення навіть не німці. І останнє рішення, яке мені як відомо, що німці щось постачали, це було на прикладі сирійської військової кампанії. Курдом здається, якщо я зараз не помиляюсь, вони здійснювали поставки. Так вони, в принципі, дотримуються такої позиції, що вони зброї не постачають. Це взагалі. Досить така цікава річ, тому що незважаючи на те, що країна може заявляти про підтримку, навіть про військову підтримку, рівень цієї військової підтримки може бути різним. Наприклад, у нас з німцями є інші програми в оборонній сфері по спільним навчанням і так далі. Їхні військові приїздять сюди, провідбуваються наради, наради теж саме в рамках НАТО, але вони не постачають зброї. Але вони вважають, що вони надають підтримку. Наприклад, Сполучені Штати типу, надають мора... і підтримку морально і мається на увазі така підтримка. Ні, вони Авіть, на увазі військово-технічної військової співпраці, наприклад, ці ж навчання, консультації по рівні НАТО, розвідка і так далі, і так далі, без постачання зброї. Тому в питанні Німеччини я би взагалі не сильно би це питання взагалі просував. Згадайте, до нас приїздив у свій час співголова партії зелені дев'яностого німецької. і Він був на лінії розмежування Габек, Роберт Габек. Він приїхав в Німеччину, він побачив, що відбувається на передовій, і написав про те, що Україні потрібна зброя летальна. Він дав про це інтерв'ю. Там була шалена критика його, надзвичайна шалена громадськості в Німеччині, і він уже про це й забув. Ну так, ти, ти, так, просто взяв і забув. Він навіть про це не говорить. Тому ось це треба розуміти. Я думаю, що нам, що стосується зброї, важливі два компоненти. Перше, ми повинні намагатися отримати те, що ми дійсно потребуємо, і те, що ми не в силах виробити, і те, що нам дійсно потрібно, від наших партнерів. І друге це розвивати військово технічну співпрацю з кожною країною окремо. У нас є на десятки мільярдів гривень підписані меморандуми про оборонню про співпрацю в оборонній галузі, починаючи від Об'єднаних Арабських Еміратів, закінчуючи Сполученими Штатами. Але в чому проблема? У нас їздять президенти, підписують ці меморандуми. Це все подається гарно в новинах. Потім, коли ви говорите або запитуєте, а що ж в рамках цих меморандумів виконано. Практично нічого, хоча, от, наприклад, попередній візит президента а, був до сполучених штатів між Укроборонпромом і корпораціями військово-технічними в США було підписано угоду, меморандум. Перепрошую, на 2,5 мільярди доларів. Уявіть собі, що таке 2,5 мільярди доларів. Це в принципі практично два наших річних бюджети на оборонні закупівлі, які витрачає Україна, Огості. так. Це, це від практи... початку до кінця, тобто від стрілецької зброї до. У нас, у нас на сьогодні, на 2022 рік, 32 чимось мільярди гривень закладено на це саме, я підкреслюю, на закупівлю зброї або модернізацію. Угу. Ну, той від собі, це практично 2,5 мільярди, це майже два таких бюджети. Що можна робити в рамках цього? Ну я думаю, що приклад співпраці з Туреччиною мав би надихнути. Подивіться, як воно може працювати. Ось так воно могло би працювати з іншими країнами, і було б дуже непогано, якби той же Антонов, а той же Кабелуч чи Південмаш інші підприємства, які в нас є, розвивали ось таку військово технічну співпрацю з іншими країнами. Тобто ми отримуємо певні технології, певне обладнання. Відбувається його виробництво тут. Постачається це в збройні сили, тут сплачуються податки. Тут виробнича база, прибуток звичайно ділиться відповідно до того, хто скільки вклав. Ну це вже як зрозуміле умова там. Пане Олександре, от дивіться, ми зараз, коли говоримо можливий наступ Росії на нас в січні, в лютому постійно йдеться про те, як саме, якщо він буде, як саме він відбуватиметься. Тут цікаво, що напевно, як кажуть деякі військові експерти, напевно розпочнеться з ракетного обстрілу чи авіаційного обстрілу. А тут все, що ми маємо зараз, сучасної техніки, наскільки я знаю, можливо, ви поправите мене це і Джевеліни, американські протитанкові оборонні, та друге, це от ви вже згадали Туреччину. Це байрактари, які ми зараз будемо виробляти за ліцензію, тобто не купувати їх безпосередньо в турків, а, а просто робити самотужки. А, цікаво тут, що ще? Як ми можемо зупинити от ракетні обстріли? Чи є в нас оборонна зброя проти ракетних обстрілів обстрілів? І по-друге, наскільки ми готові до авіаційного удару, тобто наскільки наші ППО готові відбивати наступ росіян в небі? Ну, ви знаєте, я от. Чую різні заяви, і, наприклад, головнокомандувач збройних сил мені сподобалось залужний. Він правильно сказав, Україна розвивається, готується до будь-яких сценаріїв. Я не зовсім зрозумів, що мав на увазі керівник української військової розвідки в коментарі для New York Times, коли сказав, що ми не вистоїмо без підтримки партнерів, Україна програє війну. Це трошечки дивна позиція начальника такої структури. Я думаю, що варто було звернути увагу і президентові, і всім. Але ну в чому є проблема? Протиповітряна оборона недаремно, дуже часто вона, скажімо так, виникає в дискусіях, бо це надважливо. Чому? Ну, давайте подивимося, авіація. Ми не можемо протистояти повноцінно Росії просто по кількості. Ну в нас немає такої кількості військових. Хоча в нас за параметрами європейських країн в принципі літаків немало. Але ми не можемо. Що може, що ми можемо протиставити протиповітряну оборону? Чому по перше, тому що в нас є технології виробництва ракет тут. А по-друге, це набагато швидше ніж виготовити або отримати літак, тому що щоб було зрозуміло, що от навіть якщо б нам хотіли зараз хтось поставити літаки в 16 то вони би до нас потрапили ну років через 5. По контрактам, це теж треба розуміти. От Фінляндія буквально замовила, перші постачання до них плануються у 2026 році. Чи в Данії це так працює? Тому ППО, які в нас є проблеми? У нас є радянські системи, які працюють, які на бойовому чергуванні, але ясна річ, що техніка будь-яка і ракетна, в тому числі, потребує оновлення, модернізації. І тому ми стали перед вибором на сьогоднішній день, що робити далі? Купити дорого. Тому що ціна Петріоти приблизно до мільярда давих доходить безкоштовно. Давайте визнаємо, нам би хотілося, але навряд нам хтось дасть. Якщо під кредитні гарантії, ще якісь можливо. Залізний купол говорили. Ну поки що теж. Питання виникають відомо... купол, шалені гроші обслуговування і один там вистріли там, величезна да. територія, яку і, треба і, покрити, і, і ну і, і це треба розуміти. Що якщо ми беремо в системи протиповітряної оборони, то будь-який військовий, який служить фактично в військах наших, які захищають наше небо, він скаже вам, що треба інтегрувати тоді системи, треба змінювати взагалі систему. А це це ще дорого, тобто або брати. Зразу комплекси, які ставимо кілька на бойове чергування або не брати нічого. І от тут я думаю, що ключем може бути якраз український оборонно-промисловий комплекс. У нас є два підприємства, які в хорошому сенсі між собою конкурують, це «Південмаш» і Кабелуч, а які ну Кабелуч робить ракети не протиповітряно. Він зробив вільху, модернізував і Нептун. Ну як вони заявляють, вони можуть довести до випробування їм треба 50 мільйонів доларів протиповітряно. Південмаш теж може. В них є програми Грім 2 і так далі. Тобто, теоретично, якщо буде поставлено правильне завдання, і якщо те, про що говорив президент, коли виступав з трибуни в парламенті, казав про те, що ракетна програма має бути одним із пріоритетів, то я думаю, що це не проблема. У нас фактично подивіться, я пам'ятаю скептиків, які говорили, що Україна не може виготовити протикорабельну ракету типу Нептуна. Нічого за 3-4 роки з цим впоралися, і вона на бойовому чергуванні. Тому що стосується протиповітряної оборони, я думаю, що це скоріш за все потрібно проаналізувати, що ми можемо і рухатися в цьому напрямку. Тобто, нам ну мабуть, це буде найшвидше, найдешевше і найкраще для нас. У мене поточнення щодо Нептуна, тому що дуже багато про нього говорили. Я правильно розумію, що це саме українська розробка, і що це ну одна чи не з найкращих систем. Не найкраща, але одна з не, не найкращих. Ось так yeah. щодо щодо оборони обороноздатності. Не найкращих, так чи найкращих? Ні, одна, одна з найкраща найкращих, найкращих. дуже багато не да. ну, Ні, дивіться, одна з найкращих Модифікації Просто ракети передбачається і можливості їх пуску. Зараз вже розглядається. У нас є вже українські проекти катерів бойових, які розглядають можливість встановлення Нептун безпосередньо на борт. Вони правда ще не не проводили випробування? Ну але теоретично вони це допускають, і, і в принципі так само і захищати берег. Ну, от дивіться знову ж таки по аналогії з авіації. Нам кажуть: от треба збудувати корвети, фрегати там щоб у нас були кораблі, флот, така маща. Я це розумію. Але скажіть, будь ласка, якщо ми дивимося на будівництво корветів, нам кажуть кожен рік: дайте ще півтора мільярда, ще, ще. Ну так а, чи можливо ми за ці півтора мільярда купимо 3-4 нептуна, поставимо їх на бороневе чергування і буде захист берега? Я теж хотів би, щоб у нас військово-морські сили розвивались, але треба дивитися по тому, де ми можемо, де ми можемо ефективніше і що буде краще. І так само з системами протиповітряної оборони зараз. Вже починають говорити про те, що нам треба. Буде оновлювати авіаційний парк, ну це все зрозуміло. Але є поточні потреби, які ну нагальні, тому що оновлення да це займе роки. А тут треба дуже швидко діяти. І я маю надію. До речі, Сапсан, якщо пам'ятаєте, програма вона теж про неї зараз не чути. Це теж унікальна ракета, яка була розробка українська, загалі. Практично, от ракети, які розробляються навіть з часів радянського союзу, вони були тут зосереджені в колишньому РСР. Виробнича база, конструкторське бюро були тут. Тому цей цей потенціал поки що є його ще можна розвивати. Поки що, пане Є. Олександре, передача Сполученими Штатами з одного боку, нам систем Джевелін 30 штук. Вони нам передали це. Останнє було. З іншого боку заморозили допомогу в розмірі 200 мільярдів, якщо я не помиляюся, 200 мільярдів доларів. А це з одного боку, чи то зрада, чи то перемога, з іншого чи багато джевелінів 30 штук чи ні. Ми здається, їх досі не використовували жодного разу в бойових, так би мовити, в бойових зіткненнях. З ворогом з іншого боку, все ж таки, це краще ніж нічого. Утім, замороження 200 мільярдів, це не можна сказати, що велика перемога і великий плюс. Чи можливо я помиляюсь? Ну е, знаєте, що стосується Джевелінів, я от читав буквально вчора знову заяву одного американського експерта, що в Україні їх треба більше, більше і більше. Ну, якщо подивитися у Російської Федерації понад дві тисячі танків. Скільки нам треба уявити собі, якщо половина цих танків, не дай Боже, піде а джевелінів і ракет до них? Ну, ясна річ, що вже в сучасних бойових умовах це ж не 50-ті, 60-ті роки. Це ж товариш Сталін говорив про те, що современний бой предусматрює артилерійські обстріли і і нападіння. Ну роки йдуть, часи змінюються. І я думаю, що нам, мабуть, ефективніше було розвивати дальнобійну артилерію, самохідні артилерійські установки. Мені відверто кажучи, було незрозуміло, чому такий гвалт був здійнявся окремими журналістами розслідувачами, і не тільки про те, що Україна може купити чеські дани. Там Бушні, ну це, це це нормальні самохідні артилерійські установки, і нам потрібно робити акцент на чомусь іншому. бо Ну, Джевелін, у мене знаєте, вже таке враження стало, що тут уже політичне питання давно перейшло в площину військових, чи військово-технічних, чи оборонних. Тому що якщо ми говоримо тільки про співпрацю, США, у нас зразу подумки виникає Джевельін, так але ну вибачте, це не все те, що потребують наші військові, по нашим запитам. І важливо розвивати по іншому. У нас там є. Засоби радіоелектронної боротьби у нас там є ті ж самі безпілотники розвідувальні. У нас є бронемашини, у нас є контрбатарейні радари, підтримка по артилерії, багато чого іншого. Це масивні серйозні питання. І те, що нам заморожують таку допомогу, це звичайно. Ну я вважаю, що це не дуже добре. Більше того, я вважаю, що нам... В класичному такому зараз розумінні потрібно дещо змінювати підходи і переходити до якихось асиметричних речей. Ну, наприклад, ми розуміємо, що по кількості там якоїсь зброї ми не можемо з Росією тягатись, але ми можемо з ними точно тягатись в сфері кібербезпеки проведення кібероперацій ми можемо абсолютно бути конкурентно здатними і виробляти кращі безпілотники із байрактаром, і самостійно, ніж виробляє Росія. Це я однозначно кажу. Ми можемо виробляти дуже багато якісної зброї, яка буде краще. І, от можливо, на це треба робити. Акцент. Ну ми постійно ми, ми підходимо до чогось класично. Да? А класично ми підходимо до того, що бюджет більший у Росії армія більша і так далі. Але більше це не значить краще. Чи ефективніше, просто знайти болючі точки, на які можна бити, а по ним можна бити і потрібно, і все, і бути в цьому ефективними? Як би там не було, але ну скажімо так. Е Давайте згадаємо 2014-й, при тому, що було, Росія ж і Маріуполь тоді захопити не змогла через опір наш військовий і через те, що ми його звільнили. Тому є точки, на які можна і потрібно бити, і в тому числі вибудовуючи співпрацю з нашими американськими партнерами. Я взагалі, от. Що стосується ПТРК Джевелінів, ну приходять зараз наші конструктора і кажуть, що українська армія вже стала менше замовляти українських ПТРК. А у нас там є Карсарські інші Кабелуч виробляє інші підприємства. Чому так? Вони можливо не настільки там а, класні, як Джевеліни, але вони дуже надійні. Вони дешевші, вони перевірені в експлуатації, пройшли всі випробування. Це українські технології. І, до речі, ми їх продаємо за кордон і маємо багато клієнтів, які купують і нормально і задоволені. Але чомусь а, ми настільки зайшли в політичне питання, бо я бачу, що це виключна політика. Розумієте, у нас почалося якось так, рухається, що треба поїхати в Вашингтон. І найперше, що привести джевеліни джевелі. треба вони військовим чи не треба? Це вже питання буде потім, і оця політика. Вона настільки вже це не тільки ми винні. Це ж і з боку американців їм вигідно так говорити, тому що давайте. Але разом з тим, наприклад, ті ж контрбатарейні радари чи засоби зв'язку гарість системи, які американці продовжують постачати. Якщо ми цю програму закінчимо, то ми отримуємо абсолютно системи, які недоступні для засобів радіоелектронної боротьби Росії. Це теж важливо. Це не летальна зброя, але це гарантує безпеку зв'язку. Ну там. Сильно таке комплексне велике питання по нашій такій військово-технічній співпраці, але сама сам факт того, що нам постачається, є можливість взагалі постачати, що немає у цього ембарго, Це добре. Останнє питання, бо у нас дві хвилини до кінця ефіру. Згадали ми вже про бюджет. Зокрема, бюджет оборони цього року на 10% більший. Зараз, зараз він 133,5%. ну з половиною. Так, обнулимо трошки 133,5 мільярди гривень. Скажіть, будь ласка, от зрозуміло, що нам для нас це гроші велетенські. Втім, для оборони України чи вистачить цих грошей, щоб не тільки підтримувати армію, а ще й. Закуповувати нову техніку та розробляти нові технології. Наскільки це адекватно, наскільки викликом? це да, да от дякую. Дивіться, ну самих коштів, як міністр зазначав оборони, їх достатньо дійсно, поки що на утримання того, що є. Це це факт, Він про це говорив. І тут ми не зовсім відповідаємо стандартам НАТО, але це комплексне завдання для держави. Чому тому, що в мені на таке враження, що у нас держава не зовсім розуміє, який оборонно-промисловий комплекс у нас є, і що це може значити для економіки, не тільки для оборонки. У нас в державній власності залишились на сьогоднішній день, чи не єдине, що приносить дохід, є прибутково, і може бути потенційно дуже вигідним для економіки, це оборонка. Саме тому потрібно цьому приділяти увагу. Нам потрібно просто велике будівництво, говорячи термінологією, зрозумілої для влади, у сфері ОПК. І що ми отримаємо? Якщо ми правильно проведемо реформи, якщо в нас буде правильна система управління, коли ми зможемо виробляти дійсно технології подвійного призначення, як для військових, так і для цивільних. Життя, як виробляється по світу, то ми зможемо вийти на прибутковість галузі, ми зможемо продати за кордон, а від продажу за кордон кошти скерувати на закупівлю техніки для армії. Тому це важливо. Треба надзвичайно потужно працювати. Для мене це зараз мала би бути галузь пріоритетів в економіці. номер один. А там, де, до речі, оборонка, там всі технології. Там, подивіться, в історії відкриттів інновації, все робилося в першу чергу для військової галузі а потім воно вже використовувалося в цивільному житті чи в авіації, чи в ракетах, де б це не було. Керівник центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко був у нашій студії. Друзі, ви дивилися програму Київ голос. Повертаємо слово нашим колегам з телеканалу Київ Ігор і Женя Золотоверха будуть продовжувати свій ефір. А ми з Олегом Борисом на сьогодні кажемо вам. До побачення і насамперед нагадуємо, що у нас є Ютуб канал «Київ.ФМ», телеканал телеканалу Київ. Там дивіться повтор цієї програми. Ну Олександру Мусієнку кажемо дуже великі. Дякую. Дякую. Вам. Всім, класного, всім класного дня, класного понеділка і також продуктивного тижня. Кеб. Мама.